бабуня Микола. І виріс я на чужині, і сцію чужому краї. То одинокому мені здається, кращого немає нічого Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. Лиху годину, якось, недавно, довелось мені заїхати в Україну. У те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі і б'ючі. Пречисті ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано. Утім, в хорошому селі чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину ідуть, і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, пуйхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь, на славній Україні, людей у ярма запрягли, пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини. Погано дуже, страх погано, у цій пустині пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. Мегавізарда у цьому хареші, шорс гатакаргулста трицмерва, і кмарто обісім цю хареші в пікроп. Схва діді бідній ріба, відречем зві пасква гністре неба, а додонобул дне пріс напірід. Хмерц, сада ек неба. Хой, де діло, шен гіт чепс деді, ром упро адрець зіл смієц марац, шен ром гехіла ім шуліс беді. Хмерц, даст хваліді, тхес шішім зараз. Міце зет міці сперсахіт, ім карк сопел ші богін обсхалхі, чам он гріло дам палі сахлі, ам цване булі дамчк на рабахи. Тітко сопел ші шешля хвела, пантан бегар із гада сахделет, мідян мунджні, гзад, утеніє, да цін важе біз гауденіет. Автерді севдаром цремліт метква, клав уцгоючі гавціє машін, ес сурація гада дагана ерган, ірлів діди був українаші. Знеле пікріц цухілі дакшліс, ан удавнуші ігу лепкарат. Упрот знеле крайнеші, счвреде, іцромло, да іхо цкнарат.